Для карбону існує ще й третя можливість гібридизації, а конкретно СП. Утворюються дві гібридні орбіталі. Виходить дві гібридних орбіталі. І вони розташовуються у просторі, зараз побачите, ось так, під кутом 180 градусів. Тут тетраедричний кут, тут 120 градусів, якщо я не помиляюся, а тут 180 градусів. Ця гібридизація називається лінійною та характерна вона для алкінів. У цій гібридизації карбон утворює потрійні зв'язки.